На роботу з патрульними, щоправда, не вперше. Вже вдруге ми вирішили подивитися, яка ж та поліцейська кухня зсередини. Отож, нічне патрулювання, по суті, як і денне, розпочинається з медичного огляду. Далі – стройовий. Кожен з патрульних повинен мати відповідний зовнішній вигляд та документи. Якщо ж ні, до патрулювання не допустять. Якщо ж усе гаразд, поліцейських закріплюють за певним авто. На нічне патрулювання заступило 10 патрульних екіпажів автомобільних, а також 4 екіпажі піше патрулювання. Є два автомобілі, тобто два екіпажі поїхало в місто Кам'янець-Подільський на відпрацювання. І також поїхало два екіпажі в місто Київ на поселення. У місто вирушаємо на службовому авто, у патрульному – нам зась. Одразу ж повідомимо, що за ніч правоохоронці опрацювали 75 викликів. Ми побували на декількох. У сімейні сварки, як то кажуть, носа не потикаємо. А ось п'яні на дорогах – справа інша. Першого любителя хильнути за кермом ловимо на проспекті Миру. Сьогодні близько 22 години на проспекті Миру, час патрулювання власного квадрату, виявили громадянина з явними ознаками алкогольного сп'яніння, який сідав у автомобіль. Розслідувавши за даним автомобілем та зупинивши його, наша підозра підтвердилася. Як то кажуть, наша пісня гарна нова. Ситуація та сама, щоправда, тепер вже на Соборній, поблизу третьої автостанції. За комір водій перехилив не одну чарчину, адже експертиза на вміст алкоголю у крові ледь не у 9 разів перевищувала норму. Нами було зупинено транспортний засіб, який порушував правила дорожнього руху, здійснив в'їзд під заборонений знак 321, в'їзд заборонено. Під час спілкування з громадянином, під час перевірки документів було виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, нечітка мова, почервоніння очей, різкий запах алкоголю, спорожнений рота. Водію було запропоновано пройти експертизу відповідно до законодавства на місці та в медичному закладі. Водій обрав в медичному закладі, експертиза показала 1,76 проміли, що в 9 разів більше норми. На водія складено протокол за частиною 1 статті 130. Та матеріали будуть передані на суд. Окрім п'яних на дорогах, у місті трапилося ДТП, скоєно дві крадіжки. Патрульні склали протоколи за злісну непокору, дрібне хуліганство та розпивання алкогольних напоїв у невстановлених місцях. Ну і звісно, яка ж то ніч без бійки. Одного з таких буйних відвідувачів прийшлося госпіталізувати. Навіть коли чоловіка доправили у карету швидкої, втихомирити його самотужки медики не змогли. Нами було отримано виклик, що біля поблизу арсеналу відбувається бійка. Прибувши на місце, було виявлено агресивного, неадекватного молодого чоловіка, якому швидка медична допомога намагалася надати домедичну допомогу. Не могли його госпіталізувати, так як в нього були пошкодження. Нами було надано цю допомогу. Окрім цієї, за ніч у місті було ще 4 бійки. Себто ще у 4 місцях обличчя у людей були такі, мов бджоли пожалили. Один з містян попрохав у патрульних інформаційної допомоги. Чоловікові не піддавалися двері, ніяк не міг потрапити у квартиру. Ще один виклик надійшов з Проскурівської. Жінка повідомила, що таємно викрали бильце від дивана. Інші елементи зловмисники залишили на місці. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».